Інформатор, який написав скаргу на Трампа через його дзвінок Зеленському, отримав федеральний захист. Ініціатор грандіозного скандалу тепер переховується і навіть побоюється за своє життя. Про нові подробиці події, фігурантом якої стала Україна, розкаже Дмитро Анопченко. Він стежить за тим, що відбувається у Вашингтоні. Американський майор Мельниченко. Людина, яка написала скаргу на Трампа. Його прагнуть бачити на слуханнях в Конгресі, щоб розпитати особисто. Його прізвище намагаються з'ясувати журналісти. З ним хотів би зустрітися особисто Трамп. Та поки що особа інформатора, який розпочав найграндіозніший скандал в сучасній історії Америки, невідома навіть президентові. Але він все одно побоюється за життя і безпеку. За даними CBS, інформатору зараз надали федеральний захист. А це передбачає і цілодобову охорону, і постійне перебування на таємних державних квартирах, адреси яких ніхто не знає, і які змінюються щокілька днів. А головне – фактично повну ізоляцію від світу, щоб твої телефонні дзвінки або повідомлення у месенджерах ніхто не міг простежити. Складно сказати, чи є тут якийсь зв'язок. Але охорону надали після того, як Дональд Трамп написав в Твіттері «Хоче зустрітися з інформатором особисто». Як і будь-який американець, я заслуговую зустрічі з моїм обвинувачем. Особливо у випадку, коли цей обвинувач, так званий інформатор, представив ідеальну бесіду з іноземним лідером абсолютно некоректним і брехливим чином. Більше того, Трамп переконаний, ця людина лише посередник і не сам збирав інформацію. І що його розмову із Зеленським та інші дані передав хтось інший, можливо, Кріт, що залишився в Білому домі ще від Обами. Президент називає його шпигуном, а преса з'ясувала, розслідування яких саме фактів Трамп намагався домогтися від Зеленського. «Нью-Йорк Таймс» зараз пише, Дональд Трамп хоче знайти докази причетності України до втручання у минулі американські президентські вибори. За даними газети, у Білому домі глава держави начебто переконаний, що саме у Києві може бути її так званий сервер. Тобто зникле листування Хіларі Клінтон. Начебто стерті 33 тисячі повідомлень, які вона отримала, коли була держсекретарем, і зберігала у порушення правил не на захищеному державному, а на своєму власному сервері. Джерела «Нью-Йорк Таймс» розповідають, виявляється, Трамп впевнений, що у 2016-му якісь сили в Україні, пов'язані з демократами, саме із Києва цілеспрямовано поширювали компромат на нього і членів його команди. Нібито саме для отримання цих даних особистий адвокат Трампа Руді Джуліані і мав прилетіти в Україну. І в тій його місії Трамп і просив допомоги Зеленського в скандальній телефонній розмові. Правда це чи ні, але Конгрес налаштований вкрай рішуче, і в Нижній палаті дедалі більше тих, хто схиляється проголосувати за імпічмент. Опитування при цьому демонструють, понад 60% американців називають скандал навколо розмови Трампа і Зеленського великою проблемою для країни. Соціологічні дані, зібрані на замовлення телеканалу ABC, свідчать, 43% жителів країни, тобто практично кожен другий, вважають це питання надто серйозним. Але при цьому 51% громадян діями Трампа зовсім не здивовані. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».